закінчиться навчальний рік 2020-2021 років. В Україні склалась така традиція, що всі чомусь думають, що навчальний рік повинен закінчуватися 25 травня, а для випускних класів – 30 травня. Насправді це не так. Через карантин деякі школи України будуть змушені продовжити навчальний рік. А як буде в Славутичі? Крім того, є зміни для випускників, пов'язані зі здачею ЗНО та державної підсумкової атестації. На ці та інші питання відповість начальниця управління освіти, науки Славутичської міської ради Людмила Живець. Цього року навчальний рік у закладах загальної середньої освіти міста Славутича закінчиться 31 травня. 31 травня відбудеться останній дзвоник у закладах освіти. Проте, відповідно до постанови Кабінету міністрів України 1236, карантин продовжено до 30 червня. І згідно з вимогами даної постанови, у закладах освіти забороняється проведення масових заходів, тобто це свят, лінійок, концертів за участю здобувачів освіти більше, ніж з однієї групи або одного класу і без присутності глядачів або відвідувачів. Тому останній дзвоник рекомендуємо проводити у закладах освіти без загальношкільних урочистостей, а обмежитися святкуванням у межах класу чи групи. Рішення про проведення свята останнього дзвоника приймають керівники закладів освіти. І, звичайно, ми всі повинні розуміти, що виконання протиепідемічних заходів у закладах освіти запобігає поширенню коронавірусної хвороби. Тому ми дотримуємося всіх нормативних документів і рекомендуємо саме таким чином проводити святкування останнього дзвоника у закладі освіти. Тобто у місті Славутичі продовжений навчальний рік не буде, тому що така структура була прийнята на початку навчального року, вона затверджена закладами освіти педагогічною радою, і ми дотримуємося саме цієї постанови. А вже що стосується навчального року наступного, так, то тут ми маємо розуміти, що відповідно до нового закону про повну загальну середню освіту визначено, що навчальний рік повинен тривати 175 робочих днів. І відповідно вже структура наступного навчального року буде скоригована відповідно до кількості зазначених робочих днів у закладах освіти. Про ЗНО та державну підсумкову атестацію. Відповідно до закону про повну загальну середню освіту, оцінювання відповідності результатів навчання учнів, які завершили здобуття початкової, базової, повної загальної середньої освіти, в вимогах державних стандартів здійснюється шляхом проведення державної підсумкової атестації. У 2020-2021 навчальному році, як ми вже повідомляли, що учні 4-х класів, 9-х класів звільняються від державної підсумкової атестації. І у квітні місяці також було звільнено від державної підсумкової атестації випускників 11-х класів. Водночас учні 11-х класів зберігають за собою право пройти державну підсумкову атестацію за власним бажанням. Всім випускникам 11-х класів були роз'яснені особливості проведення державної підсумкової атестації, а також проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Цьогоріч ми маємо 147 випускників 11-х класів, і за опитуванням, за написаними заявами, тому що обов'язково випускник, який бажає складати державну підсумкову атестацію, він повинен написати заяву. І відповідно в нас лише одна учениця у цьому році буде складати державну підсумкову атестацію. Троє учнів не будуть складати ні державну підсумкову атестацію, ні зовнішнє незалежне оцінювання. Всі решта випускники будуть складати зовнішнє незалежне оцінювання, тому що планують вступати у заклади вищої освіти. І ми всі розуміємо, що для тих випускників, які планують вступати до вищих навчальних закладів освіти, зовнішнє незалежне оцінювання, воно не скасовано. Тому воно є в обов'язковому порядку, учні мають взяти в ньому участь. Ось ми маємо на сьогодні за результатами опитування проведеної роботи
таку ситуацію із проведенням державної підсумкової атестації, також зовнішнього незалежного оцінювання. Повідомляємо, що уже із 21 травня, тобто це у п'ятницю, розпочнеться основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання, і вона триватиме до 15 червня. У цю п'ятницю учні складають зовнішнє незалежне оцінювання з хімії. Також хочу повідомити батьківську громадськість про те, що у місті Славутичі дозволено проводити два предмети зовнішнього незалежного оцінювання. Це 28 травня проводиться математика на базі Славутицького ліцею, це визначений пункт тестування. І 1 червня проведена буде українська мова та література. До проведення зовнішнього незалежного оцінювання будуть залучені працівники закладів освіти міста Славутича, які пройшли навчання і мають відповідний сертифікат щодо проведення ЗНО. Решта предметів основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання буде проходити у пунктах тестування міста Чернігова. І тут, звичайно, ми будемо здійснювати довезення до пунктів тестування міста Чернігова випускників 11 класів у супроводі медичної сестри, а також відповідальної особи для супроводження дітей. Хочу зазначити також, що якщо з певних причин випускник, який планував пройти основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання, не зміг це зробити, буде проведена додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання у період з 26 червня по 16 липня. Проте, звичайно, участь у ній можуть взяти тільки ті випускники, які мали на це поважну причину, яка підтверджена відповідним документом. Ну, прикладу, хвороба, або, можливо, будь така ситуація, коли дитина прийде складати ЗНО у день проведення, у нього температура, так, і дитину не допускають до проведення, бо такі правила ми повинні виконувати протиепідемічні всі заходи, то в такому разі в п'ятиденний термін вони звертаються, в тому числі враховуючи день проведення ЗНО, в який вони не змогли потрапити на пункт, звертаються у пункти з заявою, надають відповідні документи, і тоді є певна процедура, за якою вони зможуть взяти участь у додатковій сесії. Що стосується закладів дошкільної освіти, то вони будуть працювати у літній період з дотриманням санітарно-дезінфекційного режиму. Літньо-оздоровчий період буде проведений. Про дату вручення документів про освіту. Для здобувачів освіти 9 класів видача свідоцтв про базову загальну середню освіту буде проведена 15 червня. Випускникам 11 класів свідоцтва про повну загальну середню освіту будуть видані не раніше 29 червня. Так як карантинні обмеження діють до 30 червня, як я вже зазначила, то й вручення документів здійснюватиметься з дотриманням протиепідемічних заходів. Цього року ми маємо 8 претендентів на нагородження медалями. Зокрема, 6 випускників претендують на нагородження золотою медаллю і 2 на нагородження срібною медаллю. 5 учнів 9 класів претендують на отримання свідоцтва з відзнакою. Тобто, за результатами навчального року ми маємо такі показники. Прийом документів для зарахування дітей до перших класів на 2021-2022 навчальні роки. 19 квітня розпочався прийом документів до перших класів у заклади загальної середньої освіти. Тривати він буде включно до 31 травня. Тому просимо батьків, в закладах освіти здійснюється прийом документів, звертаються до закладів освіти, подають необхідні документи. Все це визначено, перелік є і на сайтах закладів освіти, можна контактувати з будь-яким керівником закладу освіти, нададуть необхідну інформацію. 1 червня відбудеться вже перше зарахування першокласників, керівники закладів видадуть перші накази про зарахування.
І відповідно з 1 по 15 червня, відповідно до порядку зарахування, припиняється набір документів до 1 червня, відновлюється він лише вже після 15 червня і триватиме до початку навчального року, тобто до 1 вересня. Такий порядок зарахування. Звичайно, що прийом документів продовжено буде тільки у тих закладах освіти, де будуть вільні місця у відповідні класи, в які бажають подати документи батьки першокласників.